Добрий день, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс теорії формальних мов, автоматів і кодів. І хвильку. Сьогоднішня наша вже остання лекція буде присвячена дуже коротенька трьом питанням. Ну, давайте ми почнемо. Перше, це необмежені граматики. Щоб дослідити зв'язок між рекурсивно перелічуваними мовами та граматиками, ми повернемося до загального значення граматики в попередніх лекціях. В означенні 1.14 граматики формальних мов правилам виводу дозволено приймати будь-яку форму, але пізніше було зроблено різні обмеження, щоб отримати конкретні типи граматики. Ось означення 1.14, так. Якщо ми візьмемо загальну форму та не накладемо жодних обмежень, то отримаємо необмежені граматики. Означення 11.8. Граматика же називається необмеженою, якщо всі правила виводу мають вигляд У виводить В, так, де У, відповідно, непорожнє слово над скінченною множиною об'єктів та скінченною. Тобто змінних, так, і скінченною множиною об'єктів, які називаються термінальними символами, так, і ви так само будь-яке слово над таким алфавітом, включаючи прошу. У необмеженій граматиці, по суті, жодних умов не накладено на правила виводу. Будь-яка кількість змінних і термінальних символів може бути ліворуч або праворуч, і вони можуть відбуватися в будь-якому порядку. Існує лише одне обмеження: порожнє слово лямбда не дозволяється використовувати як лівий бік в правилах виводу. Як ми побачимо, необмежені граматики набагато потужніші, ніж обмежені форми, такі як звичайні та контекстно вільні граматики, які ми вже вивчали на попередніх лекціях. Насправді, необмежені граматики відповідають найбільшій сім'ї мов, а тому ми можемо сподіватися розпізнавати їх механічними способами. Тобто необмежені граматики генерують саме сім'ю рекурсивно перелічуваних мов. Ми доводимо це у двох частинах. Перша частина досить проста, але друга передбачає громіздку конструкцію. Теорема 11.9. Будь-яка мова, яка породжується необмеженою граматикою, є рекурсивно перелічуваною. Доведення. По суті, граматика визначає процедуру систематичного перерахування всіх слів у мові. Наприклад, ми можемо перерахувати всі слова W у мові L так, що S виводить W, так? Тобто слово W виводиться за один крок. Оскільки множина правил виводу граматики скінченна, то таких слів буде скінченна кількість. Далі ми перераховуємо всі слова W у мові L, які можна отримати за два кроки. S виводить X, і X виводить слово W, так? І так далі. Ми можемо змоделювати ці виведення на машині Тюрінга, а отже мати процедуру перерахування для мови. Отже, мова L є рекурсивно перелічуваною. Це й доводить теорему 11.9. Ця частина відповідності між рекурсивно перелічуваними мовами та необмеженими граматиками не є дивною. Граматика породжує слова за допомогою чітко визначеного алгоритмічного процесу, а тому виведення можна зробити на машині Тюрінга. Щоб довести обернене твердження, ми опишемо, як довільна машина Тюрінга може бути імітована необмеженою граматикою. Нехай нам дано машину Тюрінга М, так, яка має ось такий вигляд. І ми хочемо створити граматику G. Тільки тут G0, а не G-0, перепрошую. Таку, що G породжує мову LG, яка збігається з мовою, яку визначає машина Тюрінга M. Ідея конструкції відносно проста, але її реалізація стає умовно громіздкою.
Оскільки обчислення машини Тюрінга можна описати послідовністю миттєвих описів, тобто що Q0 W розширено виводить X, QF, Y, то спробуємо впорядкувати так, щоб відповідна граматика мала властивість таку, що Q0 W розширено виводить X, QF, Y. Для всіх слів W, які задовольняють умову 1. Щоб досягти цього, ми будуємо граматику, яка в загальних рисах має такі властивості. Перше. Змінна S може виводити слово Q0W для всіх слів W над алфавітом сигма. Зрозуміло, не порожніх. Умова 2 можлива тоді і тільки тоді, коли виконується умова 1. Третє. Коли генерується слово X, QF, Y з QF множини термінальних символів, то граматика перетворює це слово на оригінальне слово W. Тоді повна послідовність виводів виглядає так. S розширено виводить Q0 W, розширено виводить X, QF, Y, розширено виводить слово W. Третій крок у наведеному вище виведенні є проблемним. Як граматика може запам'ятати слово W, якщо воно змінено під час другого кроку? Ми вирішуємо це, кодуючи слова так, щоб закодована версія спочатку мала дві копії слова W. Перша копія зберігається, а друга копія використовується на кроках у виведенні 2. Коли введено остаточну конфігурацію, то граматика стирає все, крім збереженого слова W. Щоб створити дві копії слова W і обробити символьний стан машини M, який, зрештою, має бути видалений граматикою, ми вводимо змінні V велике AB і V велике A і ТБ для всіх A. Символів з алфавіту і пробілу, і B змінних, так, і для всіх індексів, і таких, що QI, що символ QI належить множину станів машини Тюрінга. Змінна AB кодує два символи A і B, тоді як змінна A і B кодує символи A і B, а також стан QI. Перший крок у послідовності 2 може бути досягнений у закодованій формі з допомогою виводів. S виводить V пробіл пробіл S, або S виводить S V пробіл пробіл, або S виводить T. T виводить T VAA, або T виводить VA0A для всіх літер A над алфавітом сигма. Ці правила виводу дозволяють граматиці генерувати закодовану версію будь-якого слова Q0W з довільною кількістю пробілів на початку та в кінці. Для другого кроку, для кожного переходу дельти від QES дорівнює QJDR, машина Тюрінга M, ми покладемо в правила виводу граматики таке, що V, A і C, V, P, Q виводить V, A, D, V, P, J, Q. Для всіх символів A і P над алфавітом сигма та пробілом, так? І Q над гамма, всіх елементів Q гамма. Для кожного переходу дельта QITS це дорівнює QJDL, машина Тюрінга M, ми включаємо в граматику вже виведення VPQ, VA і C виводить VPJQ AD. Для всіх символів А і П над алфавітом сигма, включаючи пробіл, так, і Q з гамма. Якщо на другому кроці машина Тюрінга М переходить у кінцевий стан, то граматика повинна позбутися всього, крім слова W, яке зберігається в перших індексах змінних V. Отже, для кожного термінального стану Q, J, так, з F ми включаємо правило виводу
8, так, що В, А, Й, Б виводить А. Для всіх символів А з алфавіту сигма, і включаючи пробіл, і без гамма. Це створює перший термінал у слові, який потім викликає перезапис решти наступним чином. С, В, А, Б виводить С, А. В, А, Б, С виводить А, С. Для всіх, відповідно, символів А, С, сигма разом з пробілом і без гамма. Нам потрібно ще одне правило виводу під номером 11. Пробіл виводить порожнє слово лямбда. Це останнє правило виводу піклується про випадок, коли машина Тюрінга М переміщується за межі тієї частини стрічки, яку займає вхід слова W. Щоб усе працювало в цьому випадку, ми повинні спочатку використати правила виводу 4 і 5, щоб породити, відповідно, пробіл і так далі пробіл Q0W, пробіл і так далі пробіл, що представляє всю використану область стрічки. Сторонні пропуски видаляються в кінці за правилом виводу 11. Так, ось. Наступний приклад ілюструє цю складну конструкцію. Ми рекомендуємо уважно перевірити кожен крок у прикладі, щоб побачити, що роблять різні правила виводу і навіщо вони потрібні. Приклад 11.10. Нехай М – машина Тюрінга, так, з множиною станів Q0, Q1, зі змінними А, Б, пробіл, над алфавітом А, Б і з термінальним сталом Q1. І, відповідно, переходами Q0A дорівнює Q0AR, Q0 пробіл дорівнює Q1 пробіл L. Ця машина Тюрінга розпізнає мову, яка визначається виразом А зірочка. Розглянемо тепер виводи. Q0AA виводить А Q0 А виводить А Q0 пробіл, виводить А Q1 А пробіл, які розпізнають слово АА. Щоб отримати це слово за допомогою граматики Ж, ми спочатку використовуємо правило вигляду 4 і 5, щоб отримати відповідне початкове слово. С виводить СВ пробіл пробіл, виводить ТВ пробіл пробіл, виводить ТВ АА В А пробіл пробіл, виводить ВА 0 А В АА В пробіл пробіл. Остання реченева форма синтаксична форма є відправною точкою для частини виведення, яка імітує обчислення машини Тюрінга. Вона містить початковий вхід АА пробіл в послідовності перших індексів і початковий миттєвий опис Q0AA пробіл в інших індексах. Далі ми застосуємо VA0A, VAA, виводить VAA, VA, VA0A, так, і VA0A, V пробіл пробіл, виводить VAA, V пробіл 0 пробіл. Які є конкретними прикладами правил виводу 6 і, відповідно, VAA, V пробіл 0 пробіл, виводить V А1, А, В пробіл, пробіл, виходячи з правил виводу 7. Потім наступні кроки виведені є такими. В, А, 0, А, В, А, А, В пробіл, пробіл, виводить В, А, А, В, А, 0, А, В пробіл, пробіл, виводить В, А, А, В, А, А, В пробіл, 0 пробіл, виводить В, А, А, В, А, 1, А, В пробіл, пробіл. Послідовність перших індексів залишається незмінною, завжди запам'ятовуючи початковий вхід. Послідовність інших індексів така: 0 АА пробіл, А 0 А пробіл, А 0 пробіл, А 1 1 пробіл, що еквівалентно послідовності миттєвих описів у формулі 12. Нарешті, правило виводу 8.11 використовується на останніх кроках. ВАА, ВА1А, В пробіл, пробіл, виводить ВА,
А, В пробіл, пробіл, виводить ВАА, А, пробіл, виводить АА, пробіл, виводить АА. Конструкція, описана формула 4.11, є основою доведення наступного результату. Теорема 11.11. Для кожної рекурсивно перелічуваної мови L існує необмежена граматика жета, яка генерує цю мову L. Доведення. Описана конструкція гарантує, якщо X виводить Y, то EX виводить EY, де EX позначає кодування слова відповідно до даної угоди. За допомогою індукції по кількості кроків ми можемо це довести. E від Q0 W розширено виводить EY, тоді лише тільки тоді, коли Q0 W розширено виводить Y. Ми також повинні довести, що ми можемо створити будь-яку можливу початкову конфігурацію. І що слово W належним чином реконструюється тоді і тільки тоді, коли машина Тюрінга М входить до остаточної конфігурації. Деталі, які не надто складні, залишаємо як право слухачам цієї лекції. Ну що ж, на цьому я завершую доведення цієї теореми, так? І ці дві теореми, які ми довели, визначають те, що ми збираємося зробити. Вони показують, що сім'я мов, пов'язана з необмеженими граматиками, збігається зі сім'єю рекурсивно перелічуваних мов. Дякую за увагу. Зараз ми займемося розглянемо іншу лекцію. Ми поговоримо про контекстно залежні граматики та мови, хвилька. Отже, контекстно залежні граматики та мови. Між обмеженими контекстно вільними граматиками та загальними необмеженими граматиками можна визначити велику різноманітність дещо обмежених граматик. Не всі випадки дають цікаві результати. Серед тих, які мають контекстно залежні граматики, отримали значну увагу. Ці граматики створюють мови, пов'язані з обмеженим класом машин Тюрінга, лінійних обмежених автоматів, які ми представили у попередніх лекціях. Означення 11.12. Граматика же називається контекстно залежною, якщо всі правила виводу мають вигляд X виводить Y, де X і Y є непорожні слова над змінними V та термінальними символами T, так? І відповідно довжина слова X не перевищує довжину слова Y. Це означення чітко демонструє один аспект цього типу граматики. Воно не скорочуване в тому сенсі, що довжина послідовних реченевих форм ніколи не може зменшуватися. Менш очевидно, чому такі граматики слід називати контекстно залежними. Але можна довести, що всі такі граматики можна переписати в нормальній формі, в якій усі правила виводу мають ось такий вигляд. А великий Y виводить X в Y. Це еквівалентно тому, що правило виводу А велике виводить В можна застосувати лише в ситуації, коли змінна А зустрічається в контексті слова X ліворуч і слова Y праворуч. Хоча ми використовуємо термінологію, що випливає з цієї конкретної інтерпретації, сама форма для нас тут мало цікава. І ми будемо повністю покладатися на означення 11.12. Тепер ми поговоримо про контекстно залежні мови та лінійно обмежені автомати. Як підказує термінологія, контекстно залежні граматики пов'язані з одноіменною родиною мов. Означення 11.13. Мова L називається контекстно залежною, якщо існує контекстно залежна граматика, так? Така, що або вона породжує мову L, або вона породжує мову L з порожнім словом лямбда. У цьому значенні ми знову вводимо порожнє слово лямбда. Означення 11.12 означає, що правило виводу X виводить порожнє слово не допускається, а тому контекстно залежна граматика ніколи не може зґенерувати мову, яка містить порожнє слово.
Тим не менш, кожна контекстно-вільна мова без порожнього слова лямбда може бути породжена окремим випадком контекстно-залежної граматики. Скажімо, в нормальній формі Хомського чи Грайбаха, обидві з яких задовольняють умову означення 11-12. Включивши порожнє слово в означення контекстно-залежної мови, але не в граматику, ми можемо стверджувати, що сім'я контекстно-залежних мов є під сім'єю сім'ї контекстно-залежних мов. Приклад. 11-14. Мова L, яка складається зі слів вигляду A в степені N, B в степені N, C в степені N, де N – натуральне число, є контекстно-залежною мовою. Ми доводимо це, демонструючи контекстно-залежну граматику мови. Однією з таких граматик є мова з наступними правилами виводу. S виводить A, B, C. S виводить A велике B, C. А велике Б виводить Б А велике. А велике С виводить Б велике Б С С. Б Б велике виводить Б велике Б. А Б велике виводить А А. А Б велике виводить А А А. Ми можемо побачити, як це працює, подивившись на виведення слова А в кубі, Б в кубі, С в кубі. Це виглядає наступним чином. С виводить А. А велике Б С, виводить АБ А велике С, виводить АБ Б велике Б С С, виводить А Б велике ББ С С, виводить АА А велике ББ С С, виводить АА Б А велике Б С С, виводить АА ББ А велике С С, виводить АА ББ Б велике Б С, виводить А, Б, Б велике, Б, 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 С, виводить А, Б велике, Б, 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 С, виводить А, Б, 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 С. Розв'язок ефективно використовує змінні А великі, Б великі як месенджери. Змінна А велике створюється ліворуч, рухається праворуч до першого символу С, де створює інші символи Б і С. Потім він відправляє меседжер Б велике назад ліворуч, щоб створити відповідний символ А. Процес дуже схожий на те, як можна запрограмувати машину Тюринга для розпізнавання мови L. Оскільки мова в попередньому прикладі не є контекстно-вільною, то ми бачимо, що сім'я контекстно-вільних мов є власною підмножиною контекстно-залежних мов. Приклад 11.14 також стверджує, що знайти контекстно-залежну граматику нелегко навіть для відносно простих прикладів. Часто розв'язок найлегше отримати, починаючи з програми машини Тюрінга, а потім знаходячи для неї еквівалентну граматику. Декілька прикладів стверджуватимуть, що коли мова чутлива до контексту, відповідно, машина Тюрінга має передбачувані вимоги до простору. Зокрема, її можна розглядати як лінійний обмежений автомат. Теорема. Теорема 11.15. Для кожної контекстно-залежної мови L, яка не містить порожнє слово лямбда, існує деякий лінійний обмежений автомат M, такий, який породжує мову L. Генерує мову L. Якщо мова L є контекстно-залежною мовою, то існує контекстно-залежна граматика для мови L без порожнього слова. Ми доведемо, що правила виводу в цій граматиці можуть бути змодельовані лінійним обмеженим автоматом. Лінійний обмежений автомат матиме дві доріжки, одна з яких містить вхідне слово W, а інша містить реченеві чи синтаксичні форми, отримані за допомогою граматики Ж. Ключовим моментом цього аргументу є те, що жодна можлива реченева чи синтаксична форма не може мати довжину більше, ніж довжина слова W. Інший момент, який слід зауважити, полягає в тому, що лінійний обмежений автомат за означенням є недетермінованим. Це необхідно для аргументації, оскільки ми можемо стверджувати, що
Коректне правило виводу завжди можна вгадати, і що не потрібно шукати непродуктивних альтернатив. Отже, обчислення, описане в теоремі 11.9, можна використати без використання простору, за винятком того, що спочатку займало слово W, тобто це може бути зроблено лінійним обмеженим автоматом. Це і завершує доведення теореми 11.15. Теорема наступна, теорема 11.16. Якщо мова L розпізнається деяким лінійним обмеженим автоматом M, то існує контекстно-залежна граматика, яка породжує мову L. Давайте доведемо її. Конструкція тут подібна до конструкції в доведенні теореми 11.11. Усі правила виводу, створені в теоремі 11.11, є нескоротливими, окрім правила виводу 2, так що порожнє слово виводить, припрошу, пробіл виводить порожнє слово. Але це правило виводу можна опустити. Це необхідно лише тоді, коли машина Тюрінга виходить за межі вихідного сигналу, чого тут немає. Граматика, отримана конструкцією без цього непотрібного правила виводу, є нескоротливою, завершуючи доведення. Який ж зв'язок між рекурсивними та контекстно-залежними мовами? Теорема 11.16 говорить нам, що кожна контекстно-залежна мова розпізнається деякою машиною Тюрінга, а тому є рекурсивно перелічувана. З цього легко випливає теорема 11.17. Теорема 11.17, яка стверджує, що кожна контекстно-залежна мова є рекурсивною. Доведення. Розглянемо контекстно-залежну мову L із пов'язаною контекстно-залежною граматикою G і подивимося на виведення слова W. R виводить X1, виводить X2 і так далі, виводить XN і так далі, виводить слово W. Ми можемо припустити, не втрачаючи загальності, що всі реченеві форми чи синтаксичні форми в одному виведенні різні. Тобто XI не дорівнює XJ для всіх I відмінних від J. Так? Суть нашого аргументу полягає в тому, що кількість кроків у будь-якому виведенні є обмеженою функцією від довжини слова W. Ми знаємо, що довжина X і J, слово X і J не перевищує довжину слова X, J плюс 1. Тут має бути ще один стовпачок, який говорить про довжину слова. Так? Оскільки граматика G є нескоротливою. Єдине, що нам потрібно додати, це те, що існує деякі числа M, які залежать лише від граматики G, і слова W такі, що довжина слова X, J не перевищує довжину слова X, J плюс M. Для всіх J, де M дорівнює M від довжини слова W, обмежена функція, так? І потужності V об'єднані з тета довжини слова V, так? Це якраз залежить від цих, так? Це справджується, оскільки скінченності потужності V в об'єднанні з Т випливає, що існує скінченна кількість слів заданої довжини. Отже, довжина виведення слова W з мови M не перевищує значення W помножити на M від довжини слова W. Це спостереження одразу нам дає алгоритм належності до мови L. Ми перевіряємо всі виведення довжини, які не перевищують значення модуль довжина слова W помножити на M від довжини слова W. Оскільки множина правил виводу граматики вже скінченна, то існує лише скінченна їхня кількість. Якщо ж будь-яке з них дає слово W, то слово W належить мові L, в іншому випадку – ні. Це і завершує доведення нашої теореми. Ще одна теорема – теорема 11.18. Існує рекурсивна мова, яка не є контекстно-залежною. Доведення. Розглянемо множину всіх контекстно-залежних граматик на алфавіті Т з двома літерами А і Б. Ми можемо використовувати домовленість, за якою кожна граматика має множину змінних виглядів. В – це є В0, В1, В2 і так далі. Кожна контекстно-залежна граматика повністю визначається своїми правилами виводу. Ми можемо вважати їх записаними як одне слово, так? X1 виводить Y1, X2 виводить Y2 і так далі, XM виводить YM.
Тепер ми застосуємо до цього слова гомоморфізм. H від A дорівнює 0, 1, 0. H від B дорівнює 0, 1, 1, 0. H від виведення дорівнює 0, 1, 1, 1, 0. H від крапка з кома дорівнює 0, 1, 1, 1, 4 рази 0. Так? H від VI того дорівнює 0, одиниця в степені і плюс 5 – 0. Отже, довільна контекстно залежна граматика може бути однозначно зображена словом з мови, яке визначається виразом ось таким. Так? Це є 0, 1, 1, зірочка, 0, і ще взяти зірочку. Крім того, зображення є оборотним у тому сенсі, що для будь-якого такого слова існує щонайбільше одна контекстно залежна граматика, яка йому відповідає. Введемо власний порядок на множині слів над алфавітом 0 і 1, так, непорадньо, що ми могли записувати слова в порядку W1, W2 і так далі. Взяти слово «вийот» може визначати контекстно залежну граматику. Якщо так, назвемо граматику вже «йот». Далі ми визначаємо мову «л» за допомогою. «Л» – це є такі всі слова W, що W визначає контекстну залежну граматику, що W іти так визначає контекстну граматику же іти, і слово W іти не належить мові, яка визначається граматикою же іти, так? Мова L коректно визначена та фактично є рекурсивною. Щоб побачити це, ми створюємо алгоритм членства. Маючи слово WIT, ми перевіряємо, чи визначає воно контекстно залежну граматику JIT. Якщо ні, то WIT не належить мові L. Якщо слово насправді визначає граматику, то мова L від JIT є рекурсивною. І ми можемо використати алгоритм належності в теоремі 11.17, щоб дізнатися, чи слово WIT належить мові, яка визначається граматикою «жиїть». Якщо ні, то слово «вийти» належить мові «л». Але мова «л» не є контекстно залежною. Якби це було так, то існувало би таке слово «вийоти», що мова «л» визначалася би, породжувалася би граматикою «жиот». Тоді ми можемо запитати, чи слово «вийот» міститься в мові, яка генерується граматикою «жиот». Якщо припустити, що «вийот» слово належить мові, яка генерується граматикою «жиот», то воно за означенням ми маємо, що слово «вийот» не міститься в мові «л». Але мова «л» – це мова, яка породжується граматикою «жиоти», а отже отримали протиріччя. І навпаки, якщо припустити, що слово «вийоти» не належить мові, яка породжується граматикою «жиоти», то за означенням ми маємо, що «вийоти» належить «л» і отримуємо іншу суперечність. Отже, ми маємо зробити висновок, що мова «л» не є контекстно вільною. Це і завершує доведення нашої теореми. Твердження теореми 11.8 вказує на те, що лінійно обмежені автомати справді менш потужні, ніж машини Тюріна, оскільки вони розпізнають лише власну підмножину рекурсивних мов. З цього ж результату випливає, що лінійно обмежені автомати є більш потужними, ніж автомати з магазинною пам'яттю. Контекстно вільні мови, створені контекстно вільними граматиками, є підмноженою контекстно залежних мов. Як показують різні приклади, вони є власною підмноженою. Через суттєву еквівалентність лінійних обмежених автоматів і контекстно залежних мов з одного боку, і автоматів з магазинною пам'яттю та контекстно вільних мов з іншого боку, то ми побачимо, що будь-яка мова, яка розпізнається автоматом з магазинною пам'яттю, також розпізнається деяким лінійно обмеженим автоматом. Але що існують мови, які розпізнаються деякими лінійними обмеженими автоматами, для яких немає алгоритмів з магазинною пам'яттю? Це й завершує нашу цю наступну коротеньку лекцію. Хвильку, я зараз підготую слайд. Ми далі, вже остання лекція в нашому курсі. Ми поговоримо про ієрархію ще раз Хомського. Зараз ми зіткнулися з низкою мовних родин, серед яких рекурсивно є перелічувані мови ЛРЕ.
Контекстно залежні мови, так, ЛЦС, контекстно вільні мови, ЛЦФ, і регулярні мови, ЛРЕК. Одним з способів демонстрації відношень між цими сім'ями є ієрархія Хомського. Ноам Хомський, засновник формальної теорії мов, запропонував початкову класифікацію на чотири типи мов від типу 0 до типу 3. Ця оригінальна термінологія зберіглася і може знайти часті посилання на і можна знайти часті посилання на неї. Але числові типи насправді є різними назвами мовних сімей, які ми вивчали. Мови типу 0 – це мови з необмеженими граматиками, тобто рекурсивно перелічувані мови. Тип 1 складається з контекстно залежних мов, тип 2 складається з контекстно вільних мов, а тип 3 складається з регулярних мов. Як ми бачили, кожна мовна сім'я типу І є власною підсім'єю типу І мінус 1. Діаграма, яка зображена на наступному малюнку, чітко демонструє цей зв'язок. На рисунку зображена оригінальна ієрархія Хомського. Регулярні, контекстно вільні. Можна визначити інші мовні сім'ї та вивчати їхнє місце на цьому рисунку. Хоча їхні зв'язки не завжди мають акуратно вкладену структуру, як на цих двох рисунках. У деяких випадках зв'язки не зовсім зрозумілі. Приклад. Раніше ми розглядали контекстно вільну мову L – це такі слова, включаючи порожнє над алфавітом АБ, що вміст в слові W, так, літери А одинакої з вмістом літери Б. І довели, що вона детермінована, але не лінійна. Іншого боку, мова L, яка складається зі слів A в степені B, в степені DN, натуральне число, а також зі слів А в степені N 2 в степені B 2 в степені N, де натуральне число є лінійною, але не є детермінованою. Це вказує на те, що зв'язок між регулярними лінійними, детермінованими контекстно-вільними та недетермінованими контекстно-вільними мовами, такі як зображено на рисунку. Є ще нерозв'язане питання. Тепер ми можемо поставити запитання, яке ми поставили в зв'язку з іншими автоматами. Яку роль тут відіграє недетермінізм? На жаль, простої відповіді немає. Наразі невідомо, чи є сім'ї мов, прийнятих детермінованими лінійними обмеженими автоматами, власною підмножиною контекстно-вільних мов. Підводячи підсумок, ми дослідили зв'язки між декількома сім'ями мов та пов'язані з ними автоматами. Роблячи це, ми встановили ієрархію мов і класифікували автомати за їхньою здатністю як акцептори мов. Машини Тюрінга потужніші, ніж лінійні обмежені автомати. Вони, в свою чергу, є потужнішими, ніж автомати з магазинною пам'яттю. У нижній частині ієрархії знаходяться скінченні акцептори, з яких ми почали наше дослідження. Що ж, дякую вам за увагу. На цьому я буду закінчувати свій курс лекцій теорії формальних мов автоматів. Бажаю вам успіхів, здачі екзамену. Ну і щоб все у вас було добре, і головне, щоб війна це закінчилася з кацапами, і закінчилась нашою перемогою, щоб кацапи більше до нас не пхалися. Слава Україні! Дякую всім за увагу, за навчання. Бажаю вам успіхів і здачі успішної сесії. До побачення. Всього найкращого.